Я є мамою двох дітей, Софійки і Лук'яна, і в них є вдвох генетичне захворювання м'язів, спінальна м'язева атрофія, перший тип, або хвороба Вернікі-Гофмана. Смертельний діагноз, паліативний, і невідомо було, скільки він проживе. Сьогодні хочу подякувати вам, що ви про це нарешті ми обговорюємо охорону здоров'я. Сьогодні ми маємо шанс історичний розпочати цю реформу, колеги. Держава нічого не робить. Абсолютно. Пенсія 800 гривень. Взагалі. Самого елементарного. Їй лише 29, і 4 роки свого життя вона провела закрита у чотирьох стінах. Вона і її 4-річний Максимко є заручником трьох літер – СМА. Максим був бажаною дитиною, планованою дитиною, і вагітність протікала, як всі нормальні вагітності, скажімо так, добре протікала, без всяких патологій, і ні одна УЗІ не виявляла… Ніодноузі не може виявити, в принципі, цієї хвороби. СМА – це спінальна м'язева атрофія. Це рідкісне нервово-м'язеве захворювання, спричинене генетичним дефектом. Тобто м'язи в новонародженої дитини з роками відмирають, але лишаються чутливими. При хворобі діти зберігають інтелект і в залежності від типу захворювання і його прогресу розмовляють. Дефектний ген, який спричиняє захворювання, на планеті носить кожна 40-та людина. Втім, це лише носії. Саме захворювання проявляється в рази рідше. Про це рідкісне орфанне захворювання Ліля дізналася, коли Максимку виповнилося лише 4 місяці. Спершу вона почула страшний діагноз, а тоді потрапила із сином в реанімацію. У Максима був важкий бронхіт. Його підключили до апарату штучної вентиляції легені і поселили в лікарні на півроку. Лікарі Чорнобильської лікарні в цьому допомогли, тому що вони не ставили мене перед вибором. Вони сказали просто, що це є ваш хрест і вам його нести. І немає часу розкисати, скажімо так, треба брати себе в руки. І мені дали контакти таких же мам, як я. І це було 3 роки тому, нам потрібно було зібрати 18 тисяч євро. Це була космічна сума. Щоб кожен з нас зрозумів, що будь-яка дитина або людина хвора на орфанне захворювання – це є дороговартісне лікування для будь-якої родини, для будь-якої дитини. І саме єдине, хто може їх забезпечити – це державні програми. Тетяна Кулеша з власного досвіду знає, що боротися самотужки із орфанними захворюваннями нереально і не під силу українцям. Рік лікування її сина, який хворий на муку полісахаридоз, вартує 1 мільйон доларів. А такий, як Дмитро, в Україні – 56. Жінка вже кілька років очолює громадську спілку, яка об'єднує усіх українських батьків, чиї діти мають рідкісні захворювання. Спілка навіть спромоглася збільшити державне фінансування для орфанних захворювань. Ми ведемо політику, що це має забезпечувати Міністерство охорони здоров'я, це має забезпечуватися охороною здоров'я в регіонах, на місцях. Ми робимо політичне підґрунтя. На сьогоднішній день маємо вже закон, якщо ви знаєте, про орфанних хворих в Україні. Далеко не всі країни європейські це мають. І саме завдяки цьому закону ми добуваємо. Ми що в регіонах забезпечували дітей лікуванням і дорослих пацієнтів так само. Та здобутками спілка тішилась недовго. 15 серпня 2017 року постанова Кабінету міністрів України номер 180 призупинила бюджетні закупівлі та видачу по безоплатним та пільговим рецептам ліків, які не увійшли до нацпереліку основних лікарських засобів. Тобто діти і дорослі з орфанними і важкими хворобами залишилися без лікування. Пити? Будемо пити? Я є мамою двох дітей, Софійки і Лук'яна, і в них є вдвох генетичне захворювання м'язів, спінальна м'язева атрофія, перший тип, або хвороба Вернікі-Гофмана. День Наталі, як і Лілі, схожі на кадри із відомого голівудського фільму «День бабака». Вони безперервно однакові і схожі. Розказати якусь історію?
промихасика зараз в день. І вдень, і вночі Наталя стоїть на сторожі життя своїх малюків. Допоки чоловік працює, жінка живе за режимом. І наскільки якісно і прискіпливо виконуються пункти із режиму, настільки це продовжує життя малюка. Практично цілий день от у нас їсти, пити, зарядку зробити, розробити суглоби, вдягнути ортопедичне взуття, полежати на животі. Між тими процедурами ми граємося, оскільки Софія і Лук'ян, хоч вони, скажімо, хвороба забрала у них можливість самостійно рухатися, ковтати, дихати і все, але вони є, так як і інші звичайні їхні ровесники, вони мають свої вподобання, бажання, в них є збережений розумовий розвиток. Якщо Лук'ян – виважений 7-річний чоловік, який полюбляє усі сучасні гаджети, то 9-річна Софійка любить усіх звірят, принцесячні штучки, а також його говорухою. Та апарати, до яких вона прикута, спотворюють її мову, але рятують її життя. Всі ці трубки, крапельниці, монітори та шприци – це незмінна частина її дня. І дівчинка, напевно, не пам'ятає, що до 2-річного віку вона жила без них. Коли дитина потрапляє до реанімації з запаленням легень, то перед батьками стоїть величезний вибір і величезна проблема – жити в лікарні з дитиною. І другий можливий варіант – це забрати дитину додому і доглядати її вдома. Але для того, щоб забрати дитину додому, батькам потрібно придбати самостійно купу обладнання. Ти хочеш спати вже? Ти хочеш спати? Будеш собі спати? Держава не має респіраторної підтримки для таких дітей. Тобто держава відхрещується однією пенсією в 2200, котрої не вистачає на мінімум для моєї дитини. Тобто не цікавиться держава такими дітьми, на жаль. Нікому з батьків не купив ні одного жодного апарату держава, абсолютно. Ліля доглядає свого синочка сама. Батько Максимчика покинув їх, дізнавшися про діагноз. І незважаючи на те, що він помагає фінансово, для лікування Максимка це мізер. Щомісяця на розхідні матеріали, підгузки і навіть спеціальне харчування Ліля має мати не менше 10 тисяч гривень. А якщо, не дай Бог, зламається котрийсь із апаратів, гроші на його ремонт і на оренду тимчасової апаратури. Все це вони купують за власні кошти і кошти благодійників, а інколи діляться між батьками, навіть спеціальними ліжками. Воно не дешеве і дісталось нам від такої Мар'янки з Києва. Вона померла і по наслідству, скажімо так, апаратура теж може, може гастролювати Україною. Для держави ці діти безперспективні, а їхні батьки покинуті. Їхнє життя занадто дороге для урядового бюджету. Та так не думає голландець Піт Спайкерс і в свої 70 просто не стримує емоцій. Наша країна поїздку в дельфінарії, медичний супровід – все це було зроблено за кошти Піта Спайкерса. Чоловік вже 25 років тратить свої гроші, зароблені у родинному бізнесі в Голландії, на українських дітей. На безперспективних українських дітей. В Голландії є програми, які повністю забезпечують усі потреби такої сім'ї. Та й уряд будує спеціальні будинки, де можуть жити діти від 16 років під опікою медсестер. І я намагався в Україні збудувати щось схоже за підтримки свого фонду. Але бачу, що це втрата грошей, тому що ви самі знаєте відповідь – це корупція, жахлива корупція на житті цих малюків. Я стукаю у всі двері, але всюди чую – бідний, бо дурний, дурний, бо бідний. Втім, завдяки Піту в Україні з'явився мобільний хоспіс, і тут дітки разом із батьками отримують належну підтримку та допомогу. Фонд голландця забезпечує батьків частково апаратурою, тією, яку б мала б надавати держава. Держава нічого не робить. Абсолютно. Пенсія 800 гривень. Взагалі. Самого елементарного. Навіть ті апарати. Зараз добре, що є такий фонд.
Якби не той фонд, 8 тисяч євро коштує один апарат. Ірина – мама Софійки, найстаршої дівчинки із СМА на Львівщині. Софійці виповнилося 14. І донедавна вона ходила до школи. Вона, як і всі, сидить у соцмережах, читає і спілкується з однолітками. І мріє. Мріє про Діснейленд. Але втілювати свою мрію боїться. І там Софія розповіла. А, їй снилося, що вона в Діснейленді була. Тобі снилося, так? Да? Так. А взагалі хочеш туди потрапити? А чого? Лікар. Бо лікарка сказала. А куди хочеш потрапити? Які в тебе є мрії? Думки. Чесно кажучи, можна я скажу? Вона, може, мрії багато має, але вона боїться дуже кудись виїжджати, бо вона боїться, що щось може трапитися. Вона до післявчора сюди не хотіла їхати, тому що трошки дорога, вона боїться, що щось станеться, що щось там в легенях пересохне. Далеко їдуть машинки, їдуть трамвай, там буде їхати, кран стоїть. У Лук'яна і Софійки також безліч мрій, які вони через хворобу не можуть втілити. Але рік тому у всіх цих дітей з'явилася надія. В Америці винайшли і запатентували ліки – спінраза. Ці медикаменти дають дуже позитивні результати. Найочевидніші для діток новонароджених із таким діагнозом. Я спілкуюся з мамою з Німеччини. Вона є сама переселенець з Казахстану, а тато – українець. У них є хлопчик, їхній син молодший має СМА. Він не розмовляє, він лише водить очима, він не рухав багато років руками, ногами. І буквально тиждень тому мама Леона, Галя, прислала мені відео і фотографії змін, які є в Леона після однієї ін'єкції спінрази. Хлопчик заворушив руками і почав себе краще почувати. Ліки діють і для дорослих діток. Вони їх не вилікують, але покращать якість їхнього життя. Та для українських сімей ці чудо-медикаменти недоступні. Дві ін'єкції спінрази коштують близько 260 тисяч доларів. І це нереальні суми навіть для благодійників. Єдина надія на державу і нову реформу. Вересні народні обранці знову повернуться до медичної реформи і, можливо, приймуть її. От тільки там не згадують про орфанних хворих. На жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо себе в системі охорони здоров'я, принаймні первинна, вторинна і третинна ланка, які декларуються кругом, вони не забезпечують потреби орфанних хворих, тим паче, що на сьогоднішній є зовсім безглуздий нацперелік, який вводиться, де немає жодного орфанного препарату. Кожен з цих батьків в один голос заявляє, окрім державної підтримки, лікування та забезпечення усім необхідним, їм потрібна і кваліфікована лікарська підтримка. Адже фахових генетиків в Україні бракує. Бракує навіть людей, які б могли правильно встановити діагноз Миколці і стрия. Допоки йому лише 2 роки. А може у нього є ще шанс на якісне життя? Ніхто не зацікавлений в тому, щоб дитині навіть правильно, в принципі, поставити діагноз. Вони, коли ми попадаємо в лікарню, трошки підлікували, подивилися, аналізи добрі, відправили додому. Все, це вже ваших батьків справа. Як ця дитина буде жити, скільки, що, як, до чого. А тривалість їхнього життя напряму залежить від якості догляду. Батьки не можуть повірити, що у Європі чи в Америці для сімей таких діток держава винаймає психолога, який їх відвідує, медсестер, які чергують біля хворого і дають батькам відпочити. В Україні всього цього немає або коштує великих грошей. Ми батьки дітей з рідкісною генетичною хворобою і ми маємо право на життя. Ми не безперспективні. Зверніть на нас увагу, почуйте нас, але... Це «але» для батьків діток із спінальною атрофією в Україні є найстрашнішим. Адже вони знають, що ліки існують. Вони розуміють, що діти з таким діагнозом народжуватимуться. Розуміють, що десь там, за океаном, їх лікуватимуть. Але... Я вірю в її дієвість і мені дуже-дуже хочеться, щоб і мої діти отримали даний препарат, оскільки якщо він, ну, я розумію, що він не вилікує даний препарат, але він суттєво-суттєво покращить якість життя дітей. І допоки народні обранці, урядовці і ще багато інших зацікавлених осіб бавитимуться у брудну політику, мама Ліля мріє, що ліки дозволять знову побачити усмішку її Максимка, який вже рік не ворушить губками і лише легенько стискає улюблену іграшку. А мама Наталя таки колись станцює із сином на випускному вечорі.